природний заповідник Росточчя. Хропе як дрон. Тут привозять дітей, ага. Вони розказують усе. Ліс, скарбниця. Тут що? Тут комахи, плазуни, птахи. Савці. Ну тут урок природознавства для дітей дуже цікаво. О, тут кафедра, можна виступати, да. Розповідати дітям. Зима прийшла, допоможіть пташкам. Ну, цікаво. Череп с костями. Да, я пофотографировала и потом, это, я думала сначала, что это там, знаешь. Новояворівський заповідник, чи це Росточчя? А? Чомги там плавають маленькі. О, пищить. Там церква. Заповідник Росточчя. Рибне господарство. Я вже казав, тут короби стрибають під самим берегом. Куди, Льоня? Сплошні храми. І туди, і сюди, і направо, і наліво. Санктуарій Матері Божої Янівської, Цариці Миру. Ось так. Привіт, лошадки. Заплутали вам ноги. А ми вільні. Гриби? Гриби. Все одного цвета, конечно, тут. Вот, вот так вот видно. Вот он куда должен шкло, до шкла. Ну, и вот. Что я тебе буду вчить, если шкло мы будем? Ну, мы на шкло не были, мы десь рядом. Рядом с шклом. Собака.
собаки сплять до 22-ї дозволено перебування. Ми попробували. Ага, не заплакали велосипеди. Рига, Варшава. Браконьєрство заборонено. Ролове розточчя по прикордони разом. Hello. День добре. Де там я? А ну тихо. Розбудив. Летять пачки по зубах. Мало. Тебе давно. Я із ним доїхав. Мертва хватка. Росточка, верещицьке лісництво, пункт охорони якихось тварин диких.